Майже кожного дня можна почути новини про те, що після спільного вживання алкогольних напоїв між людьми трапляються сварки, які переростають у бійки. І в деяких випадках це закінчується вбивством. В одному із сіл Білгород-Дністровського району сусіди виявили труп 42-річного односельчанина в його ж помешканні. Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили особу, яка причетна до скоєння цього злочину. Ним виявився 38-річний брат загиблого. Про події того дня сусідам повідомив сам злочинець. Він розповів, що в оселі лежить брат з розбитою головою. Односельчани вирішили перевірити, а сам же родич пішов в невідомому напрямку. Та недалеко, адже через декілька годин його затримали полісмени. Як пояснив сам затриманий, він з братом часто вживали спиртні напої. Того вечора брат сховав від нього пляшку вина та відмовився повідомити, куди. В чоловіка виникла агресія, він взяв палку і до смерті забив брата. Після чого пішов з дому. Де він ходив, невідомо, викинув палку, яку потім правоохоронці знайшли та долучили як речовий доказ. Наразі триває досудове розслідування. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на 10 років. Ще один трагічний випадок стався у Білгород-Дністровському. Лікарі зателефонували правоохоронцям та повідомили, що було госпіталізовано 42-річного чоловіка з вогнепальними пораненнями, який той отримав вдома. Правоохоронці виїхали на місце події та встановили, що між батьком та сином виник конфлікт на побутовій почві. Батько погрожував дружині, і син заступився за матір. Коли конфлікт було вичерпано, чоловік пішов, сів за комп'ютер, а в цей час батько взяв рушницю, яка була зареєстрована на його ім'я, та прийшов і зробив постріл майже в притул у сина. Усвідомивши, що він накоїв, чоловік пішов до котельні, яка розташована у будинку, та намагався вкоротити собі віку. З тієї ж рушниці зробив постріл в себе. Наразі він теж госпіталізований. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 115 через 15, це замах на вбивство, триває слідство, призначено ряд експертиз, вилучені речові докази, стріляні гільзи та рушниця. Слідство триває. На жаль, і ця подія сталася через те, що батько перебував у стані алкогольного сп'яніння. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.